11 липня у Тячеві на польовому престолі біля каплички Зарваницької Богородиці під егідою Мукачівської греко-католицької епархії провели вже 16-ту прощу народів і національностей. Цього року греко-католики Закарпаття відзначать цілий ряд ювілейних дат, зокрема 20-ліття зарахування до лику святих єпископа Теодора Ромжі, яке здійснив папа римський Іван Павло ІІ під час візиту в Україну. Це паломництво ми називаємо паломництво народів, тому що Закарпаття і наша Мукачівська єпархія – це є така багатонаціональна територія. І сьогодні завжди, і кожного року сюди приходять і українці, приходять також і румуни, приходять угорці, приходять також ромського населення, багато наших людей. І це паломництво народів, воно завжди присвячене нашим великим апостолам Кирилу і Методію. Паломники збираються, щоб подякувати Богу за те, що на Закарпатті люди різних національностей живуть у згоді, допомагаючи один одному. Духовні отці кажуть, кожне паломництво – це час замислитись над життям і скерувати його у доброму напрямку. Це є така ізюминка Мукачівської єпархії нашого Закарпаття, де багато різних національностей живуть в злагоді, в любові і допомагаючи один одному. Тому ми молимося, щоб воно таки надалі було. Парафіяни та паломники молились і за Україну та воїнів, які в нелегкі часи стоять на захисті держави, за кращу долю для молодих людей. Кожен, хто долучився до прощі, мав нагоду приступити до таїнства сповіді, отримати відповіді на запитання у духовних наставників. Ми раді, що цього року можемо її провести, тому що минулого року споза незручностей і карантину ця проща як така не відбулася. Але цього року помаленько з Божою допомогою і з тою перемогою і над тими хворобами, і над тими вірусами, ми можемо надальше молитися, щоб той народ відчув силу Божу. Гостями прощі стали музиканта з міста Косів, гурт бандуристів «Сонячна струна». Подію відвідав і член ордену паулінів, богослов отець Роман Лаба із Києва. Втім, через карантинні обмеження багато паломників із-за кордону не змогли взяти участь у зібранні. Але ми святкуємо, знову ж таки, прощу із різними національностями, бо навіть в самому Тячеві живе понад 5 національностей, з якими ми єднаємося завжди в молитві, любові і порозумінні. Миряни кажуть, проща народів стала віддушиною в нелегкі часи, додала сил і наснаги.